500 тисяч гривень за знищений літак. 300 тисяч за вертоліт. За ЗРК від 200 тисяч гривень. За знищений танк $10 000. Ну, солдат, який знищить, він може собі, ну, вибачте, в селі дім купити на всю знищену техніку, ту, яку ми за 23-й рік знищили. Якби ми виплачували винагороди за кожну військовослужбовцям, які це зробили, у нас би пішло, увага, 1 млрд 800 млн грн. Для держави це невелика сума. В парламенті хочуть замотивувати військових. Для цього нардепи створили законопроєкт 11012. Один з авторів документу, Роман Костенко, пояснює, запровадити можуть не лише бонуси за спалену техніку окупантів, а й пільги на розмитнення авто з-за кордону для українських захисників. Ті, хто 36 місяців відслужать безпосередньо під час повномасштабного вторгнення, вони будуть мати право на 50% розмитнення щодо ввезення автомобілів для себе. А якщо військовий прослужив 2 роки, з яких рік провів на передку, взагалі за розмитнення платити не буде. На додачу за роботу на передовій хочуть не лише видавати преміальні, а й збільшувати зарплату. Якщо людина отримує там 20-100, там мінімальна зарплата солдата. Якщо вона 6 місяців пробула на передній лінії, навіть якщо вона після цього там буде в тил відправлена, вона буде вже отримувати свої там 30-150. Він собі заробив, де б він уже не служив, а це буде його мінімальна в подальшому зарплата. Хто відслужив 12 місяців, він буде 40-200. Навіть якщо він буде на передній край, вже більше не буде попадати, але це буде його стандартна зарплата. Бонуси пропонують не лише досвідченим воїнам, а й новачкам. Якщо ти підписуєш контракт цей перший, то держава тобі платить 120 тисяч гривень. Всі новації заради того, щоб зробити армію виключно професійною і зменшити кількість людей, яких будуть залучати шляхом мобілізації, тобто, можливо, проти їхньої волі. Ми для себе маємо прийняти рішення, що ми готові там працювати, там, якщо стане питання, платити більше податків, для чого, щоб ці люди, як еліта, могли і далі нас забезпечити. Професіонали, не видірнуті з вулиці ТЦК і закинуті в бус, а ті, хто прийшли самі, для кого ця професія на найближчі там 3-6 років. І, до речі, такий підхід може зекономити чимало державних коштів. Адже замість тисяч мобілізованих до війська прийдуть чи залишаться у ньому професіонали. Вони меншою кількістю зможуть працювати не менш, а то й більш ефективно, розраховують автори законопроєкту. А їхні винагороди, порівняно з витратами на мобілізацію умовних 500 тисяч, менші в рази. Нагадаємо, на нову мобілізацію держава планує витратити щонайменше 700 мільярдів гривень. Новий законопроєкт – це поки що пропозиція. До того, як за нього голосуватимуть у Верховній Раді, він має пройти розгляд в парламентських комітетах.